інформацію з місця виклику підрозділу. Вогнеборці у Хмельницькому ліквідували пожежу автомобіля, не допустивши вибуху балону із метаном поблизу приватного житлового будинку. 25 лютого посеред дня загорівся приватний автомобіль на вулиці Чернишевського. Два чергові караули надзвичайників виїхали на місце події. Вогонь, що спочатку охопив легковий автомобіль, перекинувся ще й на гараж. Будь-якої миті полум'я могло підпалити й впритул розташований житловий будинок. До того ж, в гаражі був балон із метаном, що міг вибухнути. Вогнеборцям вдалося вгамувати полум'я. Причину виникнення пожежі поки з'ясовують. З людей ніхто не постраждав. Завдяки вмілим діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити перекидання полум'я на житловий будинок, який розташований поруч з гаражем.